Добрий вечір. Ще раз ми продовжимо програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії політолог Олег Саакян та економічний експерт Олександр Скупченко. Вітаю вас. Отже, ми продовжуємо наш ефір і розмову про перспективи встановлення миру на Донбасі. У Російській Федерації спантеличені вимогами України про розпуск ЛДНР. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков прокоментував позицію офіційного Києва після вчорашнього засідання трьохсторонньої групи у Мінську. За його словами, нові відні вельми несподівані і для Москви, і для Берліна, і для Парижа. Незрозуміло, як їх трактувати. Це відхід від мінських угод чи відмова від раніше взятих зобов'язань і поставлених підписів? Нагадую, представники України у групі під час зустрічі назвали низку умов для виконання політичного блоку питань мінських угод. Зокрема, розпуск псевдоугруповань ЛДНР, повне припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу ОБСЄ на всій території України, виведення з території України збройних формувань, іноземних військ і військової техніки, розведення сил і засобів уздовж всієї лінії зіткнення, забезпечення роботи Центральної виборчої комісії України, українських політичних партій, ЗМІ та іноземних спостерігачів, встановлення контролю над непідконтрольною Україні ділянкою російсько-українського кордону і виконання інших пунктів, передбачених українським і міжнародним законодавством і Мінськими угодами. Вчора тристороння контактна група не змогла узгодити новий графік розведення сил на Донбасі. Наступна зустріч у Мінську відбудеться 29 жовтня. Тим часом глава парламентської фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що передав до Служби безпеки України докази своїх слів про те, що частина учасників акцій протестів проти формули Штайнмайєра виходили на мітинг за гроші. Отже, чи були протести проплаченими, поговоримо з гостями студії. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. І так, перше запитання Олегу, будь ласка, скажіть, насправді, як ви бачите саме ті умови, які висунула українська сторона? Ну, направду, це не нові умови. Більш того, я би не сказав, що це прямі умови, це фактично передумови, через які, по досягненню яких можлива імплементація форми Штайнмайєра. Україна про це говорила і раніше, говорила і за часів Порошенка, і зараз за часів Зеленського. Просто на цьому не акцентувалася увага, і фактично ці речі були відомі вузькому колу спеціалістів, які займаються перемовним процесом, але вони не виходили в публічний простір. Україна, направду, стосовно безпекової компоненти говорила і заявляла про неї ще до того, як підписати узгодження формули Штайнмайєра, так звано. Тобто те, що ми підписали в Мінську, потрібно чітко давати дефініцію, це ми узгодили формулювання формули Штайнмайєра, а не узгодили саму формулу Штайнмайєра, тим паче не взяли на себе зобов'язання її імплементації. Тим паче, що не відбулася зустріч в нормандському форматі. Ще Петро Олексійович казав, що фактично треба імплементувати формулу Штайнмайєра. Ну, є відео, докази. Так, пан Порошенко, фактично вона ж з'явилася в 2016 році, коли пан Порошенко взяв на себе ці зобов'язання частково. Інша справа, що Україна не брала на себе зобов'язань і її імплементації чітко не вписувала це, але ми сказали, що ми не проти її розглядати і того, щоб вона стояла на порядку денному. Тому, якщо говорити про зараз ситуацію, то, скоріше за все, все ж таки у пана Зеленського зіграло декілька моментів. Перший момент – це він почув суспільство, тому що в суспільстві було занадто багато страхів навколо перемовного процесу. На жаль, не було бачення чіткого прокомунікованого Банкової. Суспільство, маєте ті, хто за формулу, що не за, які проти. Якщо ми подивимося соціологію, то 60% людей взагалі, згідно соціології, поза симпатіями чи антипатіями, не розуміли, що таке формула Штайнмайєра. Це говорить про те, що комунікація була провальною на початку своїх дій, під час дій, і навіть після дій тієї коментарі, які давалися Банковою, зокрема Зеленським, його приславути прес-брифінг 11-хвилинний, представниками команди, вони були достатньо контроверсійними і вони не давали вичерпної відповіді. Тому залишалось набагато більше питань, ніж відповідей. Все це, безумовно, з одного боку спрацювало зараз, коли пана Зеленського, очевидно, зрозуміли і почули це, і почали комунікувати вже краще. Якщо ми подивимося останні заяви і дії Банкової, то стає зрозумілим, що все ж таки почули. По-друге, це момент того, що Російська Федерація, не дивлячись на те, що Україна зробила жест доброї волі, фактично узгодила формулювання формули Штайнмайєра, те, на що тисли як з боку Російської Федерації, так і з боку наших західних партнерів.
Тобто ми пішли навіть на більше, ніж були зобов'язані. А Російська Федерація почала виставляти нові умови. І вже з'явилися не тільки відведення, а й вже спочатку обмін полоненими, і спочатку узгодження всього того, про що мали би спілкуватися в нормандському форматі, просто для того, щоб в нормандський формат приїхали лідери країн і просто підписали вже те, що де-факто. Ну, про це кажуть, до речі, і лідери Німеччини і Франції. Україна виступала з позицією того, що... Тобто не можна сказати, що це Росія нам наказує. Зараз викручую руки, як попередньо сказав ваш візаві, що зараз саме більше західні партнери нам викручують ноги, руки з приводу виконання Мінських угод. Нас спонукали до того, щоб ми прийняли формулу Штайнмайєра. Зараз Україна її прийняла. І тепер фактично м'яч на стороні полі Російської Федерації. А Росія починає виставляти нові умови. І там, де Україна говорила про те, що в нормандському форматі ми зустрічаємось поговорити, можемо узгодити порядок денний і прийти до чогось, це ж перемовний формат, це ж майданчик, Росія каже ні. Вибачте, але нормандський формат ми приїдемо тільки тоді, коли ми заздалегідь узгодимо, під чим підпишемося, за результатами цієї зустрічі. А чому тоді також саме кажуть і лідери Німеччини і Франції? Лідери Німеччини і Франції не казали про те, що має бути узгоджено протокол, який буде підписано по результатам нормандської зустрічі. І вони на цьому не наполягають. Ну, до речі, Макрон, він казав, що перед тим, як сідати за стіл переговорів, треба узгодити всі питання. І, в принципі... Порядок денний. Потрібно узгодити те, про що ми будемо спілкуватися, навколо чого. Але, вибачте, сідати, наприклад, зараз ефір, нам з вами спілкуватися, якщо ми вже визначили, чим цей ефір завершиться, то це буде просто показушна історія. Але ж ви розумієте, що це протокол, є протокол міжнародних відносин. Безумовно, якщо це є зустрічю, яка має на меті узгодити вже позиції, які були до цього. Але тоді це не перемовини, тоді це саміт. Якщо ми говоримо про перемовини конфліктуючих сторін, то тоді зустрічаються для того, щоб заявити свої позиції, прийти до чогось і за результатами перемовин це закріпити. Якби це була дружня партнерська зустріч по якомусь економічній домовленості, іншій, де було б чотири сторони, то тоді б цей саміт дійсно би завершувався і підписанням того, що було узгоджено ще до цього і стосовно чого домовилися. Але ж ми зараз не про партнерські відносини, ми зараз говоримо про те, що в нас війна і є перемовний формат, в якому сторони змагаються дипломатично. Тому, фактично, сьогодні Росія намагається це підмінити. І в пана Зеленського пішли на підняття ставок. Фактично, те, що було прихованою частиною спілкування, зараз вивели в публічний простір, сказали Російській Федерації, вибачте, в нормандському форматі ніде не зазначається ЛДНР. Більш того, вся логіка нормандських мінських домовленостей, вона говорить про те, що республіканські структури окупаційні, вони мають бути демонтовані. Тому що ми говоримо про окремі райони Донецької, Луганської області, які мають певний статус, мають мати в рамках політичного процесу, які мають інтегруватися до України. І тому зараз Україна нічого нового не сказала. Вона просто заакцентувала на тому, що з 2014 року існує в нормативно-правових документах і існує в рамках домовленостей, узгоджених в Мінську. Там, де ніяких ЛДНР немає. Тому обурення Російської Федерації зараз воно більш показушне з намаганням перекласти відповідальність на Україну. Але підґрунтя під собою фундаменту ця позиція пана Пескова немає. Ну, скажіть, будь ласка, пане Олександре, чому тоді наші західні партнери, скажімо так, це обурення не виказують і не кажуть, що чому Росія там виставляє свої умови, тобто вони і далі тиснуть на Україну з приводу виконання саме цих мінських угід, і вони кажуть, що це все прописано і давайте якось рухайтесь вперед до миру. Ну, чому тоді так стає? Ми зараз почули Олександра і Олега, я вибачаюсь. Тобто ми зараз знаходимося по один бік, а саме Франція, Німеччина і Росія по інший. Ну, так сталося на політичному полі, на дипломатичному полі. Ну, во-первых, те условия, которые сегодня Россия называет, они не возникли здесь и сейчас. Они известны еще с лета, да, в августе уже были известны публично позиции. Россия, Франция, Германия неоднократно заявляли. То есть для того, чтобы встретиться, давайте проявите свою добрую волю. Хотите ли вы вообще встретиться? Был обмен, то есть это не обмен по Минским соглашениям, вот то, когда вернулись моряки. Это просто были удерживаемые лица в Украине и в России. Теперь Россия сказала, да, для того, чтобы мы встретились, давайте мы проведем обмен, то как по Минским соглашениям. По безопасности мы разведем силы. В станице Луганска развели еще в июне, в Петровском и в Золотом. После того, как разведем, то есть согласуем формулу Штайнмайера, потому что с 2016 года нормандский процесс был заблокирован именно вот тем, когда же, собственно, у нас будет вводиться в действие особый статус.
И основное – это мы должны согласовать тот документ, который мы подпишем. Я не согласен с тем, что встреча ради встречи. Ну, зачем? Ну, смысл? Ну, встретятся они. Нет же позиции Зеленского, нет позиции Путина. Есть позиция государства России, есть позиция государства Украины. Наше государство, хоть Россию, хоть Украину, хоть Германию, представляет, есть позиция НАТО, уже есть позиция Совершенно верно. И в нормандском формате эту позицию государств представляют и на уровне помощников президентов, да, и на уровне министров иностранных дел. Они согласовывают. Первые лица встречаются для того, чтобы уже скрепить подписями и придать тем договоренностям какой-то официальный характер. Просто так встретиться, ну смысл, ну встретились. Ну, если нет общей позиции, ну смысл, ну встретились, сейчас посидели, поговорили, разошлись, мы ни о чем не договорились. Встреча ради встречи никому не интересна. То, что вот вчера в Минске не согласовали, опять же, появился новый пункт, да, это, как там, распуск квази-угруппований ЛНР и ДНР. Вот на этом пункте можно поставить точку. Ну, то есть сразу, это, так, навіть, потому что, во-первых, что такое квази-группование? Это какое-то юридическое лицо, это какой-то комплекс института власти. То есть конкретизируйте конкретно, что вы имеете в виду под ЛНР и ДНР. А во-вторых, что такое роспуск? Да? То есть, ну, кто будет подписывать этот ликвидационный акт или еще чего-то? То есть это настолько неконкретный. Да, совершенно верно. То есть логика Минских соглашений это и предусматривает, что после того, как произойдут выборы по украинскому законодательству на отдельных районах, да, которые мы сегодня не контролируем, то вот этих органов, которые созданы, ЛНР и ДНР, там, я так понимаю, это же, наверное, распуск, это имеется в виду совет министров там, или как там у них эти должности, да, то они сами собой отпадут. То есть жизнь же идет там, там живут сколько? Около 4 миллионов человек. То есть устанавливаются какие-то юридические факты, идут какие-то хозяйственные, финансовые отношения. То есть, ну что значит распуск? И что это будет? Пустыня? Люди будут 4 миллиона людей будут жить в пустыне? Такого не бывает. То есть сначала проходят выборы, и потом по украинскому законодательству, когда, после того, как выборы пройдут, уже появляются какие-то, ну, условно говоря, легитимные для Украины органы власти. То есть нет такого просто, понимаете, реинтеграция территории. Есть возврат суверенитета Украины над теми территориями. Возврат суверенитета – это длительный процесс. Понимаете, например, ну, в это время то есть, шло уголовное преследование, уголовное наказание лиц. Да? То есть там были какие-то насильники, воры, грабители. Что будет Киев, например, с ними делать? То есть распустили все, с тюрем всех выпустить? Мы не признаем те приговоры? Это должно будет долгий процесс переходного права и переходного правосудия. Что-то Украина будет признавать, что совершалось на тех территориях. То есть люди женились, разводились, умирались, родились. Эти акты выдавались же там. Эти акты тоже надо будет как-то признавать. Это долгий процесс. Не бывает так. Распустились. Все. Ну, дальше что? Поэтому вот это, как говорят, там, знаете, Зеленский, там пишут инсайды, там с офиса президента поднял ставки, да? Ну, хорошо, ну, поднял ставки. Я напомню, Порошенко, когда пришел к власти, у него был рейтинг 64%, и он пришел с обещанием за две недели окончить войну. Закончил чем Порошенко? Новой армии и 8% во Львовской области. Вот Зеленскому это совершенно невыгодно. Ну хорошо, он поднял ставки, да, вот, ну он заблокировал по сути, ну там или Кучма, если он играет против Зеленского. Ну дальше что? Путин, например, сказал нет. У него все нормально в России, война идет в Украине. У него на рейтинг у Путина никак не влияет. Дальше что Зеленскому делать? Ему вот маргинализироваться и становиться Петром Порошенко, ну уходить от мира. Зеленскому это невыгодно, поэтому не верю, что он ставки поднял. И тем более сегодня он в Латвии там сказал, что надо 7 дней, вот 2 дня не стреляют. Если еще 5 дней не будет стрельба, потом мы разводим. Посмотрим. А як ви дивитесь, пане Олегу, з приводу того, що насправді стрілянина, вона ж може бути з обох боків. Тим більше ми зараз бачимо, що є деякі угруповання військові, які не підпорядковуються і президенту Зеленському, головнокомандувачу країни. Так? Вони кажуть, що ми проти цієї формули Штайнмайєра, тому якщо Збройні сили України будуть відведені з цих самих сірих зон, ми займемо їхні позиції і будемо надалі, більш того, ми будемо звертатися до місцевого населення, щоб вони нам давали там якийсь притулок і так далі. Як коли ми піднімали в цієї студії це питання, дуже багато було дзвінків, і люди кажуть, божечки рідні, ну, якщо одні зараз вже відійдуть, то ну, навіщо нам інші озброєні люди, розумієте? На жаль, багато страхів на територіях, з яких буде відведення. Дай Боже, відбудеться. Тому що люди дійсно живуть постійно під обстрілами.
У людей є страх того, що на цій території може повернутися військові угруповання Росії контрольовані. І відповідно там частина людей просто, ну, уявіть собі ситуацію. Є люди звідтіля, хто воює в лавах ЗСУ, і їх сім'ї там знаходяться. Є люди, які переїхали з Донецька, умовно, Авдіївку з окупації і трішки обжилися, там вже якось почали своє життя, ну просто щоб недалеко від дому бути. І зараз їм кажуть, що українська армія звідтіля піде. І безумовно, ці люди, вони знаходяться під страхом того, що вони тільки-но поїхали з окупації, і тут є ризик того, що вони знову під нею потраплять. Тому, на жаль, є серйозні і не безпідставні, скажімо так, страхи в суспільстві. Але поруч з тим, якщо говорити про певні воєнізовані формування, направду немає на лінії зіткнення непідконтрольних воєнізованих формувань. Більш того, ті ветерани, які поїхали, і які дійсно поїхали в Саницю Луганську, в Золоте, в Петрівське, вони не мають з собою зброї, вони не можуть її привезти. Той, хто хоча б раз був в зоні проведення бойових дій, він знає, що ціла низка блокпостів, які потрібно проїхати. І в тебе описують телефон, твій номер тощо. Дивляться документи, а маєш мати перепустку. Тобто в Київ можна завозити зброю, а туди не можна. Ну, в Києві немає трьох блокпостів на в'їзді в Київ, коли в тебе виворачують все, і якщо в тебе є зброя, її конфіскують. А навіть якщо взяти протокол поліції, який складався, коли ці ветерани поїхали, і ці сутички, пам'ятаємо, які були на нульовому блокпості, там чітко зазначено, скільки стволів зброї для полювання, скільки короткоствольних стволів було конфісковано у цих ветеранів. Офіційних стволів, які або для полювання, або їх нагородна зброя тощо, тому що ці зброї їх просто не пропустили би туди. Відповідно, сказати, що хтось може на сьогоднішній день потрапити в Золоте чи Петрівське зі зброєю, тим паче з танками, мінометами тощо і так далі, не підконтрольні збройні формування, неможливо. Можуть виключно бути ветерани, які так само, як всі громадяни України, поїхали туди, але вони кажуть, що ми будемо займатися обороною цих територій. І вони мають на це право, як будь-який громадянин України, який згідно з Конституцією є громадянин України і має певні громадянські зобов'язання, зокрема, і захищати свою країну. Але вони не можуть називатися військовими формуваннями. Більш того, відведення відбувається виключно в трьох точках, по яких ще з 16-го року є детальні плани, яким чином, якій послідовності тощо воно має відбуватися. Там працюють топографи до цього, працюють спецслужби до цього. Всі точки пристріляні. Більш того, відведення відбувається виключно на 1 кілометр. Для повернення на 1 кілометр на позиції воєнних це буквально 20-30 хвилин, не більше. І в 16-му році, коли вже відбулося відведення, і з російської сторони воно було порушено, воєнні повернулися на свої позиції, як з цього боку, так і з того боку. І це відбулося дуже швидко. Більш того, для зброї, навіть для мінометів, ці 2 кілометри, які в результаті відведення на 1 кілометр з обох боків створюються, вони не є відстанню для міномета, вони не є відстанню для гранатомета навіть тощо. Вони захищають від стрілецької зброї, від автоматів і гвинтівок, снайперських гвинтівок. Якщо ми подивимось останні жертви на лінії фронту, здебільшого це жертви саме від снайперських атак і снайперського вогню. Тому от від цього, від цих жертв, це може захистити по цих точках відведення. Ці точки, вони з точки зору всієї лінії фронту, є настільки мізерними, що вони на загальний театр бойових дій на сьогоднішній день реально не впливають. Інша справа, що там може бути відпрацьований механізм, який потім можна залучити на всю лінію зіткнення і досягнути, складно говорити в цій війні, про довіру, але принаймні певний механічний процес, який має взаємопорозуміння з обох боків по відведенню. Тому що війна... Ну, тобто вирішити технічне питання. Абсолютно. Війна ця, вона буде продовжити ще довго і в різних площинах. Ну, як тоді ви розцінюєте заяву, ультиматум Андрія Білецького? З цього приводу, що він каже, 10 днів ми вам дамо, пан Зеленський, а далі будемо, ну, так би мовити, на свій розсуд поступати. А що може пан Білецький на сьогоднішній день? Так, це лідер одного з політичних рухів, більш того, суспільно-політичних рухів. Так, у них є певне своє парамілітарне крило, ну, як у будь-якої там націоналістичної організації, і в Росії, і в Німеччині, і в Україні, і будь-де. Є такі організації. Але що він може через цих 10 днів зробити? Пуч? Чи це буде протизаконно, умовно кажучи? Він може взяти танки і поїхати? Він не має контролю за полком Азов. Полк Азов – це є кадрова структура в лавах Міністерства внутрішніх справ, яка підпорядковується статуту, яка підпорядковується наказам. Тому як політичний ультиматум його може поставити будь-який політик. І дійсно потім є парламентські, позапарламентські форми тиску, політичні протести, акції вуличних протестів, звернення до різних...
купа різних є інструментів, але це є нормальний політичний, суспільно-політичний процес і тиск на владу. Зрештою, якби не було акцій протесту в Києві, цілком вірогідно, що пан Арахамія, пан Зеленський на сьогоднішній день не визнали б, що в них є серйозний провал в комунікації, можливо, цього прес-марафону не було б. Для українців взагалі вулична форма політичної участі, тому що те, що відбувалося в ці дні, це не було протестом. Люди ж не вийшли з тим, що вони незадоволені Зеленським і має він піти у відставку. Там такий відсоток дуже малий, який завжди є. Рівень підтримки у Зеленського колосальний. Але люди вийшли з іншим. Вони сказали, влада, почуй нас і поспілкуйся з нам. Поясніть нам власні дії. Ми меншість. Але ігнорувати нас не можна. Електоральна демократія дійсно передбачає, але має бути не електоральна демократія, де в нас тільки відсоток на виборах визначає, а інклюзивна демократія, коли і в процес між виборами, і меншість, і більшість приймають участь в політичному житті, і влада обирається всіх, і влада має комунікувати. Ну, тоді і як ви розцінюєте, цим... що Давид Арахамія каже, що саме ці мітинги, вони були проплачені? Він вже вибачився, частково. Навіть раз, там, де з Муждабаєм у них була така заочна переписка з одного боку. З іншого боку, він навіть в своєму інтерв'ю в ЛБ каже про те, що я певен, що 95% людей вийшли абсолютно щиросердно на ці акції, але 5%. Ну, зрештою, тут, наприклад, якщо він правильно комунікував, і це дається в знаки недосвідченість політична цієї команди, яка фактично весь час нагадує прогулянку по мінному полю, де вони самі міни розсіють собі, а потім самі по ним бігають. А потім не знають, як що з цим робити. Ну, до речі, всі експерти про це і кажуть, що насправді... Але в тому, зараз... що він сказав, чи не могла бути там акція по дискредитації цього процесу? От хтось пройшовся там і пороздавав гроші, наприклад. Або когось вивів за гроші. Могла ж бути така, щоб дискредитувати цей процес? Ну, цілком вірогідно, гіпотетично, могла би бути. Чи могла би бути якась політична сила або громадська сила, неважливо, яка просто вивела своїх членів партійних і роздала гроші там командировочні тощо? Могла бути? Могла бути. Чи міг хтось таким чином собі створити політичні активи, щоб потім перед кимось вислужитись і сказати, вибачте, я поставив 500 штиків і роздати гроші хтось з олігархів, умовно, чи просто багатіїв криміналу тощо? Могли. Тобто сказати ствердно, що немає цієї частини людей, яких туди могли вивезти за гроші, ми не можемо. Але ми ж з вами розуміємо, що в цілому весь цей процес, якщо широкими мазками, він абсолютно органічний. Люди, які вийшли, вони вийшли по зрозумілій мотивації. І вони точно вийшли не за гроші. І тому тут просто потрібно дуже обережно комунікувати. І я сподіваюся, що ті докази, які пан Арахамія надав сьогодні СБУ, що вони містять в собі дійсно підтвердження тієї інформації, яку він сказав. Тому що в очах суспільства це виглядало як намагання дискредитувати в цілому весь давайте цей рух. Що скаже нам співробітники СБУ? А зараз у нас телефонний дзвіночок. Ми слухаємо вас уважно. Будь ласка, задавайте питання. Ви в ефірі, добрий вечір. Да. Я хочу предложить спитати, скільки ми будемо воювати вже, от, скільки буде людей гинути, і скільки наш економіка буде падати. І що ми до останньої українців будемо сказати, що оці проплачі дебіли, що виходять і кричать, що ні, капітуляції не хочуть миру, то їх проблему рішить дуже ну, наразі назавжди. 19 автобус і сказати, так, хто не хоче миру, а хоче і капітуляцію не хоче. Зрозуміло, зрозуміло. Ви дуже ви дуже емоційні. Ми зараз в прямому ефірі. Ми почули вас. Дякую. Дуже багато емоційних телеглядачів, і в принципі зрозуміло. І ми всі бачимо, що людей саме цікавить, коли поліпшиться економічна ситуація в країні і саме в їх сім'ях, коли наступить мир. Ну, безусловно, эти эмоции можно понять. Вот мы же помним, как Порошенко избрали, да, в течение 2 недель в нашей стране будет мир. А после этого, в начале июля, он отправил армию на Донбасс, да, и после этого мы помним 4 котла. Дело в том, что, вот понимаете, вот капитуляция, не капитуляция, но разве вернут суверенитет без боя, без крови, над неконтролируемой территорией? Это капитуляция? То есть мы возвращаем свои территории, мы возвращаем своих людей. Что значит, вот да, вот я понимаю, там патриотов, да, которые говорят, что это там те условия, которые нас не устраивают. Но послушайте, если вы хотите диктовать свои условия, вы должны стать победителями. Диктуют условия только победители. Садитесь на танки, придите в Донецк, в Луганск, сломите волю
примите акт о капитуляции, продиктуйте те свои условия. Если речь идет о том, что мы этого делать не можем, либо мы этого делать не хотим, и мы разговариваем с той стороной, да, то мы должны не условия диктовать, а мы должны с той стороной, мы же прекрасно понимаем, что для них это тоже какая-то капитуляция. Да? Люди готовы без боя вернуть территорию, вернуть суверенитет Украины над теми территориями. То есть это разве не наша победа? Политическая, пусть не военная, но политическая, это не наша победа. Люди, ну, условно говоря, отдают, возвращают то, что нам сегодня не принадлежит. Я хочу напомнить, что Украина на сегодня не контролирует эти территории. Если мы их забираем, это люди, это 4 миллиона людей, это территории с нашими заводами, с нашими предприятиями. То есть, как, мы возвращаем то, что и так наше. О какой капитуляции речь идет? Какие условия должны быть еще? Люди должны на колени там встать? Посмотрите телевидение, которое проходит там. Там неужели кто-то думает, что там миллионы сидят и ждут, когда же вы нас заберете? Это еще проблема большая, понимаете? То есть это процесс примирения. Здесь нет такого, что кто-то будет кому-то условия диктовать. Хотите условия диктовать? Я еще раз говорю. Это всеобщая мобилизация на танки и забрали. Но я хочу напомнить, чем закончилась попытка Порошенко летом 2014 года. Это 4 котла, из которых только один Иловайский все помнят. Поэтому здесь речь не о том, чтобы сила диктовать условия. Але було повернено Маріуполь, Краматорськ, Маріуполь Слов'янськ. Никто не забирал, во-первых. Маріуполь к этому не имеет отношения. Со Славянска давайте начнем Слов'янськ, с того, что Стрелков он просто вышел. Бахмут. Здесь еще вопросы к армии. Как это у нас Славянска? Ночью дошел до Донецка. Але я маю на увазі, що тоді територія зменшилась кратно, після чого Російська Федерація завела свої війська. Та не в этом смысл, я еще раз говорю. То есть Россия завела, не завела. То есть они готовы вывести. То есть есть условия, есть Минский процесс, есть Нормандский процесс. То есть вот все прописано на те условия, на которых люди складывают оружие и выходят. Возвращают нам контроль над границей, возвращают нам территорию. Вот есть, понимаете, вот кому-то не нравятся Минские соглашения. Давайте просто представим, давайте просто представим ситуацию. Вот Зеленский говорит там в Европе, да, не надо вам, нам, не наша, ваша формула Штайнмара, не надо Минские соглашения. Франция и Германия говорят, хорошо, все, нет ни нас, нет ни Минских соглашений, вот вам Путин, вот ЛДНР. Разбирайтесь, подписывайтесь с ними напрямую к соглашению, которое вам надо. Или решайте свои проблемы сами. Есть гранты в Европе, которые готовы помочь своим авторитетам, готовы помочь вернуть на таких условиях нам суверенитет на той территории. Что еще нам надо? Какая капитуляция? Давайте мы еще почуем от нашего телеглядача. Будь ласка, задавайте питання, вы в эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. У мене таке запитання. Крим здали без жодного пострілу. І ніхто не кричав про капітуляцію. Тепер же, згідно мінських домовленостей, проводять розведення військ. Чи не здається вам, що хтось штучно піднімає питання про капітуляцію? Дякую. Ну, знову ж таки, ми чуємо ті самі запитання. І, в принципі, ви знаєте, насправді, ми, до речі, у нас немає зв'язку саме з тою стороною. І, насправді, ми з вами можемо тільки... З стороною Сухопонтерта чи з Російської Федерації? З ЛДНР, я маю на увазі. ЛДНР немає, є ОРДЛО. Ну, ОРДЛО, ні, хай буде ОРДЛО. Ми можемо назвати тимчасово окупований. Я вам як орлівчанин з Донецька, я вам кажу, що немає. Хай буде тимчасово окупована територія, хай вони так називають. Я маю на увазі, що ми ж навіть також саме не знаємо, чи є там ветерани з того боку. Ну, звісно, є учасники бойових дій. А як ви вважаєте, наприклад, вони хочуть цієї капітуляції чи не капітуляції? Вони хочуть цього підписання формули Штайнмайєра і цих мінських угід? Нас, направду, чекає дуже складний процес. Тут чим погоджуюсь, те, що вакууму влади так чи інакше не буде існувати. І має бути певний транзитний процес, який має призвести до інтеграції цих територій і інтеграції людей. Оскільки, направду, в нас є два моменти. Перший момент – це російська агресія. І тут є певні хотілки Російської Федерації, які вшиваються під виглядом позицій окупованих територій, зокрема в Мінську. Бо Російська Федерація каже, нас там нет, ну ми ж чудово розуміємо, що Російська Федерація там є військами. Росія каже, ми не воюємо з Україною, але Крим анексувала Російська Федерація, і там російські воєнні стоять. І на початок анексії Російська Федерація сказала, там нас нет.
Там зелені чоловічки – це місцева самооборона. Ну, пане Олег, ну, насправді, ви знаєте, є офіційні документи. Ні ОБСЄ, ні жодна світова структура і західна структура. Ніхто не підтвердив офіційно, що є регулярна армія російська на Донбасі. Подивіться, ну, немає жодного документу. Я скільки передивився, ніхто не назвав. Рішення ООН, подивіться резолюція Радбезу ООН, де чітко вказано про… Не вказано, що там регулярна армія? Там вказано про контроль Російської Федерації за повними територіями. Ні, контроль Російської Федерації, скажімо так, це можливо навіть економічний якийсь стан, або там ще якісь сектори, скажімо так. Я кажу про формулювання російської армії, розумієте? Ну, Крим є Крим, тут, наприклад, вони самі кажуть, і всі знають, що в Криму є регулярна армія. Чого в нас немає на Донбасі, прошу? Ну, от в Сирії ми бачили присутствие російської армії, це воєнно-космічні сили, це ракети з Каспії літають, убивають. Цього нічого у нас немає на Донбасі, правильно? Як це немає? Подивіться зразки техніки, які є на окупованих територіях і які були захоплені як трофеї. Я з вами більш того, я з вами можу вже погоджуватися в тому числі, що, наприклад, Україна допомагає, Америка навіть тими самими джавелінами. І я здогадуюся, я сам не був, знаєте, сам не бачив і не перевозив, але ж я можу догадатися чи припустити, що, наприклад, саме зброя постачалася або постачається те саме дизпаливо на тимчасову територію. Але ще ми зараз кажемо про докази, які демонструвалися на міжнародних майданчиках присутності російських військ. Але ж немає жодного документу про це. Це мене дуже здивовує. Є документи. Є документи. Якщо ви подивитесь нормативну правову базу світової резолюції, то ви подивитесь, що там є позиція стосовно Російської Федерації. Коли ви кажете, що, наприклад, про демонтаж ЛДНР немає заяв, то можете подивитися того ж Зайдіка, яку Російська Федерація сьогодні пісочить, саме через те, що він так само сказав, що ЛДНР має бути демонтовано. Є різні позиції, є позиції західних партнерів, є позиції наші, але давайте все ж таки повернемось до субстантивної частини, до того, про що ми говоримо. Так от, якщо говорити про процес примирення, то в нас є перша частина – це російсько-українська війна, і нам потрібно знайти завершення цієї війни і примирення з Російською Федерацією, знайти певний спосіб співіснування. Тому що Росія не анексована наша територія, не продовжує війну. Друга частина – це є наслідки збройної реагресії Російської Федерації і наслідки 5 років провадження антиукраїнської політики на окупованих територіях, зокрема і збройного конфлікту. І це кровна помста між людьми, які жили в одному будинку, які були родичами і знаходяться родичами. Це питання освіти на тих територіях і того, що там розповідається, що Україна як держава не існувала ніколи, українська мова – це придумки Генштабу і так далі. Відбувається мілітаризація дітей. Постійні зерніці, тощо і так далі, там, де вчать убивати укропів. Роздаються щоденники, дитячі. До речі, у нас, наприклад, також саме є табори дитячі, які під флагами ООН, УПА, наприклад, там правого сектору, там, де вони кажуть, що москалі і так далі. Дуже багато цього. Одна справа на території України, українські табори певних громадських організацій. Інша справа, коли це російська державна політика на окупованих українських територіях по україноненависництву. А далі це, наприклад, там щоденники, які роздавалися, пам'ятаєте, зі сторінками про героя Моторолу, про героя Гіві, про героя Захарченка тощо. Героїзація цих постатей тощо. Тобто території з кожним роком все більше віддаляються від України, їх віддаляють. Так, згоди, згоди. І цю прірву, ціннісну прірву, її потрібно буде долати. І це вже проблема, яка закладена на роки. І яка буде багато в чому політичний, соціальний, економічний будь-який контекст в Україні формувати на десятки років. Тому що ці рани нам заліковувати всередині України буде дуже-дуже довго і направду складно. Саме серед нас, серед українців, тому що там на тих окупованих територіях тимчасово там проживають також саме українці. Більш того, вже по нашим офіційним даним, скажімо так, ці озброєні угруповування, як ми їх називаємо зі свого боку, а там їх називають там армія там чи як, так, вони там 30-50-60 тисяч. Я так бачу, що 30-50-60 тисяч – це вже не російська армія. Російська армія, коли останній час я дивився статистику, називали щось біля 15 тисяч. І, тобто, це саме офіцерський склад. Там близько ні 4, ні 5. Ну, я приблизно кажу, що, тобто, але ж розумієте, ну, якщо навіть кадровий воєнний, там, офіцерський склад, там, 15 тисяч, а вже українців, які з Донбасу там народилися, вже 60, ну, ми саме бачимо, що, знаєте, в 4 рази це дуже велика проблема, як нам з ними примиритися. І більш того, є проблема ще в тому, що, а наскільки вони хочуть
хочуть з нами примиритися, так? Тобто ми зараз тут виступаємо проти формули Штайнмайєра, проти ні капітуляції. І я так думаю, що люди також само з того боку можуть... Направду, меншість виступає проти формули Штайнмайєра, і під акціями ні капітуляції меншість виходить. Просто не можна ігнорувати і меншість. Ну, звісно. Я просто зайшов, наприклад, з вами погоджуюсь, що тут насправді треба почути іншу сторону. І ми навіть не знаємо, як вони до цього відносяться. А хочуть, чи вони хочуть відступати, скажімо так. Але є проблема в чому? Я, як людина, яка займається цією проблемою, який сам є зі Сходу, є проблема в тому, що є позиція Росії, яка дуже часто маскується під позицію, вони кажуть, ну це ж не ми, це от, да? Є друге, є позиція місцевих колаборантів. Ну, тих, хто з грязі в князі, тих, хто взяв автомат, сьогодні володарі життя. Є такі умовні Захарченки, вже покійні, Плотницькі, то що громадяни України. Зараз 60 тисяч, бачите, навіть по офіційних даних. Ні, там навіть серед 60 тисяч, там людей, які вбивали, доволі небагато. Тобто, з цієї кількості велика частина людей, які взяли автомат вимушено, які нікого не вбивали, які стояли там, склади охороняли. І це інший рівень відповідальності від того, хто снайперською гвинтівкою був на фронті і вбивав, ну, наприклад. Да? І ми ж не можемо тих, хто, наприклад, ну, так, сьогодні... Саме з нашого боку є хлопці, які були на фронті, але ж вони не хочуть вбивати, і мені самі особливо розказували, ну, дивіться, там, з Волині, знову ж таки, і Львівська область. Є різниця область в тому, що ми, ну, воюємо за власну територію з окупаційними військами, а є ситуація того, що там є колаборанти. Власовці також воювали. Давайте ми зараз час, до історії, знаєте, звернемося. Це ще буде 2-3 години позиції ефіру. Зараз дзвіночок. Будь ласка, телеглядач хоче дати нам запитання. Будь ласка, ми в ефірі, кажіть. Ви в ефірі. Алло. Так, так, так. Алло, слухаємо вас. Вибачаю, я хотів питати. Зараз буде якийсь порівняння. Ставте запитання своє, ми чуємо вас. А я зрозумів, це буде перемір'я з найманшими, з бойовиками. Що з ними буде? Ну, дивіться, мені хтось попаде тут за розгромом, за те, що бомбули стріляли, чи їх просто відпустять? Мається на увазі, мабуть, про відповідальність. А щодо амністії. Да. Питання амністії. Ну, понимаете, по амністії. Здесь вот я не согласен. 60 тысяч, кто, да, кто... Вот я помню, когда лето 2014 года, да, когда МВД Авакова опубликовала список, если не ошибаюсь, вот батальона или Моторолы, или кого-то, да, вот список батальона. Там один, вот я его до сих пор помню, один россиянин, один из Одесской области, два из Харьковской, все остальные местные. Это по поводу того, коллаборанты, россияне приехали или не россияне. У нас почему-то говорят, да, что 14 тысяч у нас жертв, это те, которые погибли, прямые жертвы. Но не говорят, что это жертвы с двух сторон, то есть это не только с украинской. И те, которые там жертвы... С двух сторон, это жертвы граждане Украины. Еще раз. Какие внаслідок... А там не граждане Украины. Это граждане Украины, которые там живут. Но я хочу сказать, что половину с украинской стороны... Почему не так остро воспринимается? Это украинская сторона? Это... Перепрошу. Еще раз. Я могу закончить? Я не, ну, вы говорите то, что половина с украинской стороны, я а могу закончить или нет? Конечно же можете. Вот только поносите, пожалуйста. Вот у нас, когда воспринимаются эти жертвы, на, сколько здесь на контролируемой части у нас? Это, ну, там 35, там перепись покажет миллионов, да? Там 3,5 миллиона. И там это гораздо острее. То есть там жертв гораздо больше пришли в дом. И им не скажешь, кто убил. Они прекрасно это видят, что обстрелы шли с двух сторон. И с нашей стороны тоже обстреливали города. По поводу ответственности, понимаете, амнистия — это, ну, немножко ошибочно. Для того, чтобы человека амнистировать, его нужно как минимум, чтобы был приговор суда, да, амнистировать тех, чья вина доказана, кто признал вину. Когда мы говорим о тех лицах, то речь идет о непривлечении к ответственности. Да? Не об амнистии речь не идет, потому что в отношении многих лиц, которые там воевали, даже фамилии, например, нет, да, не то, что там каких-то приговоров, которые вступили в законную силу. И здесь должно быть разделяться, ну, действительно на три части. Первое – это те, которые были с оружием в руках. Второе – это те, которые принимали участие в каких-то органах, да, там, власти. То есть, ну, в любом случае мы понимаем, что жизнедеятельность людей, то есть если это какая-то мэрия и люди там, ну, работали, они обеспечивали, ну, жизнедеятельность миллионов людей. То есть, ну, они преступники или нет. И третья часть – это гражданские лица, просто гражданские лица, потому что мы прекрасно понимаем, что мародерство, да, оно никуда не девалось, там какие-то другие преступления.
преступления, те, которых я сказал, которые там совершались. То есть, условно говоря, сейчас в тюрьмах там, на неконтролируемых территориях содержат там тысячи людей, которые там крали, грабили, убивали, насиловали. То есть, что с ними делать? Нет, я имею в виду гражданская жизнь идет, что с ними делать? То есть, их тоже освобождать от ответственности, потому что им приговоры вынесли не суд именем Украины, а суд именем ДНР, ну, условно говоря. Или мы признаем те приговоры, или мы подтверждаем, или украинский суд выносит приговор в отношении тех лиц за ту вину. И опять же, доказательства, кто собирал, те органы, которые мы не признаем, то есть следствие ДНР, условно говоря, да, но оно же так называется. Я не о том сейчас, не о словах речь. То есть мы признаем то, что следствие это дело, или нет. Еще раз, это очень долгий, очень серьезный процесс переходного правосудия. Это не будет решаться в один момент. То есть мы должны просто для себя определиться в принципах, хотим мы или нет. Мы прощаем друг друга, да, забываем это все. Все остальное, оно, условно говоря, наладится. То есть, когда мы определим принципы, кто должен нести ответственность, кого мы освобождаем от ответственности. Я хочу сказать, что когда Майдан был, преступления тоже совершались. И там в постановлении Верховной Рады лица, которых запрещено уголовное преследование, там включались и изнасилования, что только не включалось. То есть, полностью скопом. Не только те, которые принимали участие на Майданах, а вообще всех лиц за этот период. Луценко сам сказал про то, что кто приймав участие в бойових діях, тому є якісь там поблажки і, скажімо так, дуже багато карних справ, вони були просто закриті. Ось і все. З нашого боку декілька тисяч сидить людей, які приймали участь в бойових діях, які були схоплені за мародерством, за розправами позасудовими тощо. Тих, хто був з українськими шевронами, вони сидять зараз. Я кажу про те, що казав минулий генеральний прокурор. Я просто маю, що притягаються до відповідальності. І ті, хто зчиняють злочини, воєнні злочини, зокрема, їх саджають. І якщо подивитись на статистику, вона, направду, дуже погана. Ну, реально, таких людей немало. Тобто, це ми не говоримо про, наприклад, там, десяток випадків. Це навіть не сотня випадків, а набагато більше. І, відповідно, це ті прикрі і чорні сторінки цієї історії, які залишаться з нами. На жаль, це неприємні сторінки, тому що війна – це не завжди про геройство. Дійсно, війна, а що робити саме з тими людьми, які зробили такі подібні вчинки, скажімо так, і на той самій території? Так само мають нести відповідальність. Так само мають сидіти. А ну, якщо говорити, яким чином? Тобто вже українське законодавство буде робити слідство і Є світова знову, практика, скажімо так, садити в тюрму. Вона абсолютно різна світова практика в цих обставинах. І до чого ми в результаті всіх перемовних процесів і з результатами війни дійдемо, ніхто на сьогодні день вам не скаже точно. Але загальна рамка – це все ж таки перехідна юстиція, абсолютно вірно те, про що казалося, і там є чітко, вступає в силу міжнародне гуманітарне право, яке чітко описує, за що несеться відповідальність, що є злочинами, навіть за умовами воєнних дій. Так, добре. Ще у нас є дзвіночок. Ми чуємо вас. Будь ласка, задавайте питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів задати такий вопрос. Ну, освободять росіяни окуповану територію, як ви знаєте, зайдуть наші власть туди. З чим вона хоче, збирається предложити цьому народу, розумієте, якою саме ідеями, щоб вони, як кажуть, повели купитися на це, змогли. Бо тому що я слышу, що длительна потім ще еволюція їх, цього населення. А Україна не збирається еволюціонувати? Чи буде далі теж таке демонструвати? Дякую. Зрозуміло, дуже цікаве питання. Ну, дійсно, люди якось, більш того, зараз ще я чув, що є такі умови з нашого боку, щоб вийшли з рубльової зони. Так? Тобто, і зараз дуже вчасне запитання нашого телеглядача, а що може запропонувати зараз українська влада тим людям, які зараз там живуть, працюють? Ну, що дивіться. Ми їм можемо запропонувати взагалі? Дивіться, Україна на сьогоднішній день недостатньо демонструє свою ефективність навіть на прифронтових територіях. На територіях, де на сьогоднішній день, на жаль, не можна сказати, що це території повноцінно інтегровані. І відповідно сказати, що може запропонувати Україна, ну, на жаль, Україна в тому стані, в якому ми розуміємося чудово. В стані трансформації, в стані реформування, і вона реформується саме тому, що нас багато речей в Україні в цілому не влаштовує. Але тим не менше, якщо говорити про пропозиції, наприклад, в сфері освіти – це центри Донбас, Україна і Крим, Україна. Це можливість вступу в вищі,
без здачі ЗНО, вищі, які виїхали з окупованої території. Так, зараз ті, хто закінчують в Донецьку середні школи, вони зараз їдуть у Москву, там, Ростов, Пітер. І там поступляють. У них немає проблем зараз з освітою, до речі. Стоп, без ЗНО? Взагалі, ви зараз можете без ЗНО вступити з Києва? Або хтось зі Львова не може? Ми можемо прекрасно пояснити чоловіку, який почав в українській школі. Давайте, бо вони зараз 6 років, вони самі живуть. Що ми зараз можемо йому запропонувати? Тарифу 5 разів вище, наприклад. Дивіться, перш за все, якщо говорити про школярів, є дистанційне навчання, яке на сьогодні запущено. І будь-хто з окупованих територій в 6-му, 8-му, 11-му класі, без різниці, може зареєструватися, дистанційно навчатися і приїхати просто дати ЗНО. Ну добре, але ж вони не хочуть навчати українську мову, ми про це знаємо. Тобто ми можемо запропонувати українську мову, скажімо так. Найбільш оплачуване на сьогоднішній день репетитор в Донецьку, це я вам кажу, людина, яка моніторить це вчитель української мови. Тому що поступати до українських вишів є престижно. Ну, саме ті люди, які сюди їздять. Безумовно. А і в Донецьку репетитора знайти з української мови – це найбільш дорого оплачено. За годину часу він бере більше, ніж математики, фізики тощо. Це престижно. Другий момент. Україна на сьогодні день намагається оптимізувати сервіси, які є для людей з окупованих територій. Це і ЦНАПи, які відкриваються на прифронтових територіях. Маріуполь, Авдіївка, Бахмут тощо. Це на сьогодні день змінено режим по верифікації пенсії. Не 60 днів, а рік буде. Це покращено КПВВ. Багато речей робиться. Цього недостатньо. Абсолютно. Але коли ми говоримо про те, що ми маємо щось запропонувати людям, щоб вони захотіли, це перш за все стратегічна комунікація держави. Це спілкування, щоб ці люди бачили своє майбутнє в Україні. Якщо говорити про думки цих людей, то, вибачте, думка на окупованих територіях людини може змінюватись за один день декілька разів. Тому що сьогодні прилетів снаряд у двір, і все одно звідки стріляли. Цій людині абсолютно все одно, хто де президент, вождь, лідер, яка мова і так далі. Їй важливо, щоб вона не загинула, і не загинув хтось. Якщо в неї хтось загинув в цей день, то хто б до неї не підійшов? Вона пішла всіх однаково, тому що у цієї людини горе. Тому, коли ми говоримо про окуповані території, це абсолютно інший режим життя. Там немає демократії, там немає республіки. Там людина, якщо завтра вийде на протест, її посадять на підвал. Чому? Тому що там режим воєнного стану. Тому що там є комендантська година. Якщо ви після 10-ї години вечора в Донецьку захочете пройтись, то вас посадять. Перший раз вас посадять тільки до ранку і штраф луплять. На другий раз вас посадять на 18 діб, а на третій раз вас посадять на 3 роки, і ви будете сидіти. Ну, тобто, ви можемо запропонувати, що після 10-ї їх сажати не будуть. І це не тільки на прифронтовій. Ні, це не тільки на прифронтовій, це і сніжок. А тепер уявіть людину, яка більше 5 років живе в умовах, коли вона обмежена в пересуванні вночі. От просто людина так 5 років живе. В якому вона стані? А якщо бити когось, наприклад, 5 років підряд, от просто собаку будете бити рік, або людину, дитину. Ну, добре, давайте я вам допоможу відповіді. Є період по відновленню, який має пройти для нормального життя. Це, знаєте, наскільки їм треба це відновлення. Я так гадаю, що нашим українцям, які зараз мешкають у Львові, в Києві, там Рівне, Волинь, вони зараз, їх більш хвилює, скажімо так, заробітна плата, як вони будуть обігріватися взимку і так далі. Більш того, я ще почув, скажімо так, від деяких людей з тих самих територій, які приїздять в Київ, так вони кажуть, слухайте, хлопці, ви зараз в Києві все хочете розпродати, всі свої підприємства, там наші ідіоти, ну вони так і кажуть, порізали там також саме якісь там заводи, там чи щось, якісь цеха, щось вони знову ж таки запустили, вони працюють, але ж ви хочете тут продати землю, ну то хоча б ви не зможете продати нашу землю, яка зараз знаходиться. Тобто, ну ось це саме хвилює наших людей, розумієте? Тому зараз знову ж таки це питання телеглядача, воно все ж таки дуже доречне. Давайте ще почуємо телеглядача нашого. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть. Алло. Алло, так, так. Добрий вечір. Ми чуємо вас. Алло, добрий вечір. Задавайте питання. Добрий вечір. Ви в ефірі. Так, слухаю вас. Ми слухаємо вас, задавайте питання, будь ласка. Луганська область. Дуже приємно. Раді чути. Ілля, село Кам'янка, Новостовський район.
Так, так, кажіть. Задаю вопрос, яким боком Росія виновата в конфлікті на Донбасі? Після майданутого переворота. Зрозуміло ваше питання. Ну, на жаль, все ж таки дуже багато людей. Скільки людей, стільки і з цього приводу мнінь, як це кажуть. Згідно соціології, 6% людей в Україні вважають, що це війна внутрішня, без фактору Росії. Але я скажу, Ігор Коломойський нещодавно на Ялтинській нашій асамблеї, яка проходила в Києві, він сказав, що це громадянська війна, до речі. Більш того, зараз і західні партнери чомусь також кажуть, що це громадянська війна. А де тобто, казано, громадянська війна від західних партнерів? Від західних партнерів, що стосується ОБСЄ представника, він казав, що зараз треба мир будь-якою ціною. От ну, буквально нещодавно, два тижні тому. Немає громадянська війна. Ні, в документах ні. Я кажу про те, як висловлюється. Ну, в документі навіть Ігор Коломойський ніде підпис не став. Але ж всі, почули. Так. Ну, так. Тобто, знаєте, воно вже перемішалося. Хто каже вже російська агресія, хто вже, знаєте, і я так думаю, що зараз західні партнери наші і та сама Німеччина і Франція, коли їм вже, ну, навіть до кінця набридне України, так, щоб, знаєте, не панькаться, вони скажуть, це ваші внутрішні справи, розбирайтеся самі. Ну, це може таке статися, хоча ми подивимося. Всі європейські безпеці. Інша справа, що у них є свої національні інтереси, які вони захищають, і вони далеко не завжди співпадають з нашими національними інтересами. Тому що те, що може бути прийнятно для Франції в рамках цього конфлікту, це може бути абсолютно прийнятно для України. Але сказати, що вони втомилися і що вони скажуть якось там самі, точно не буде, тому що це на сьогодні день виклик всьому європейському простору і колективній безпеці. Тому що югославський сценарій з країною розмірами з Україну, з потоком біженців десяток мільйонів людей, це буде просто катастрофа для всього європейського проєкту. Тому ризики всі чудово для себе розуміють. Зараз більш ніж 3 мільйони, кажуть, вже ми в Європі, українці, ну, саме в Польщі, там, на заробітках. Два слова зможете сказати, от, яким боком, каже Росія зараз, ну, от людина з Луганської області, Новомосковський район. І зараз ще один дзвіночок у нас є. Ну, безусловно, нас всі почему-то от забувають причини. От я напомню, да, при чому тут Майдан, от говорит Майдан. Я просто напомню, що як Майдан победил, так сказать, когда совершился у нас государственный переворот, и в феврале отправились так называемые поезда дружбы. Это правый сектор отправился в Крым и в Донецк. Мы сейчас вас, Русня, научим Украину любить. Мы же помним, как это все происходило, когда Свобода приехала с правым сектором и хотела повалить памятник Артему в Донецке. Когда это все ж начиналось с улицы, точно так же эти поезда дружбы шли, ехали, ну, в Донецк. Все есть, то есть да. Это накачивалось, это было действительно гражданское противостояние. То, что потом Россия вошла там со своими флагами, со своей техникой, безусловно, без поддержки России, Порошенко когда пошел, летом 2014 года, эта война бы закончилась. Я не знаю, сколько было бы смертей. Да, Россия их поддержала. Но я хочу сказать, что люди, много людей, которые там живут, они благодарны за это России. И с этим нам придется смириться, понимаете? Нельзя, вот когда, если вы хотите, что мы сейчас закончим войну, и опять все приедем в Донецк и будем рассказывать, что, ребята, да вы тут коллаборанты, сепаратисты, и скажут, зачем вы вообще возвратились? Понимаете, вы говорите, что поддерживает там, вот Украина поддерживает. Ну, во-первых, вот этот центр, да, а в чем здесь поддержка? То есть нанимайте репетиторов, да, учите, и потом вы можете поступить исключительно в те вузы, которые из Донецка переехали в Украину. То есть мы же прекрасно понимаем, что база обучения – это, ну, одна из самых худших. В любой университет Украины они поступить не могут. Я помню. Теперь давайте представим просто ситуацию. Это ребенок, да, то есть, ну, когда поступают от родителей. В отношении его родителя может быть возбуждено в Украине уголовное дело, например. Да, или ребенок поступает, а потом через полгода находит какие-то фотографии, а твой же отец или твоя мать, были же эти примеры. То есть что Украина создает, чтобы дети сюда ехали. А образование получить, мы же прекрасно понимаем, что образование получить либо в Украине, либо в России, либо в тех вузах, которые, ну, в которых потом дипломы выдает Россия. То есть, ну, по этим. Потому что с дипломом ДНР и ЛНР никуда человек не пойдет работать. Либо Россия, либо Украина. То же самое и с паспортами. Мы обсуждаем, что Россия выдает паспорта, но мы не говорим о том, что мы ни капли не упростили процедуру, чтобы человек захотел оттуда. Каждый же день люди умирают, рождаются. Каждый день кому-то нужен паспорт. Кто-то достигает возраста совершеннолетия. Абсолютно. Для того, чтобы приехать в Украину, это 7 кругов ада. Это заплатить деньги. Вот вы сказали, да, оружие попадает. Да это 500 гривен. Через поля вот стоят эти солдаты. И они пропускают запросто. Вот, ну, если у тебя денег нет, ты стоишь и без очереди. Там есть вот такие, как, ну, как сказать, и льготные категории, там беременные, либо старики, либо инвалиды. Те, которые
по-моему, без очереди. Там сумасшедшая очередь на этих КПП. И как по статистике показала, 60% из них это пенсионеры. Вы представляете, вот для этой верификации. Вы говорите, будет верификация. Вот, но пока это слова Зеленского. Документ никто не принял. Для этого просто Кабмин должен принять решение. А, например, сегодня Кабмин продлил еще на месяц порядок пресечения детей до 14 лет. Да это вообще бред, тот порядок, который МВД прописал. Какой порядок? У нас в Европу по безвизу приехать проще, чем людям, которые, миллионы людей, которые ежедневно проходят эти пункты пропуска, кто на работу, кто с работы. Да, то есть, ну, это жизнь, их разорвала вот эта граница. И мы, это ж не просто так, это нулевой километр. У кого транспорта нет, это нулевой километр, но это реально, это километра 2-3 пешочком. Это вот сейчас Зеленский на станице Луганская сказал, запустите автобус, чтобы люди хотя бы до того КПП, который, ну, с той стороны, чтобы они пешком не ходили. А это каждый день, понимаете? На этом деньги зарабатывают. Ничего Украина не создала. Зеленский говорит, что мы здесь, на контролируемой территории, будем делать все, чтобы показать, что у нас лучше. А что он сделал? Да ничего не сделал. Тобто зараз в Україні немає, щоб запропонувати, скажімо так, людям на той самій території. Зараз дзвіночок ще в студії. Добрий вечір. Ми чуємо вас, скажіть. Алло, добрий вечір. Добрий. Я Павел із Іловайська, вже 5 років в Києві. Не можу поїхати туди, на родину, із-за Росії. Тут говорили о том, що Росія ніякого відношення не має, що у нього не було ніяких доказательств. Нет. Росія сама підтвердила те, що вона і в Донбасі, і в Росії. Ви пам'ятаєте фільм, коли Путін говорив о том, що наші люди стояли. А второе по Криму доказательство. Посмотрите на медаль за, как она, за возвращение Крыма. Первая дата. 20 февраля. Ну так, с Крымом зрозуміло, так. И по поводу Донбасса, вы сейчас говорили о том, что там причина переворот в Киеве. Не с этого все начиналось. Смерти были в Донецке 13 марта 2014 года. Диму Чернявского. Дима Чернявский. За точку убили, там, зарезали. Профессийно между пластинами и бронежилет. О том, что там 2 мая спалили людей. Все началось с Андрея Бирюкова, застрелили. Будь ласка, задайте запитання. Ну, зрозуміло, в принципі. Це більше ремарка. Тому що, якщо пригадати березень, наприклад, в Донецьку, то 4 березня в Донецьку виходить 2500 людей до 3000 людей на Соборну площу. В той момент, коли захоплена Донода, там було декілька сот людей. В Донецьку Соборна площа – це де саме? Це на проспекті Артема. Поруч, якщо виходите від ОДА, пам'ятник Шевченка, повертаєте 150 метрів ліворуч. Площа Леніна. Площа Леніна, вона в інший бік. Вона в інший бік. Це праворуч. Якщо ви йдете від ОДА, вийшли, от, угу. Да, проходите пам'ятник Шевченка на Артема, ліворуч метрів 200-150, це Соборна площа, а праворуч десь метрів 800 кілометр, то ви вийдете на площу Леніна, там, де так званий Мінугля знаходився в Донецьку, ще донецькі доби. Так от, на цю площу вийшло тоді 2500 людей. Заклик в соціальних мережах був за 22 години до цього, у 7 вечора за день до цього, під українськими прапорами. На наступний день на цій акції оголосили, що вийдемо на площу Леніна, і вийшло 10 тисяч людей під українськими прапорами в Донецьку. Ви можете подивитися відео, фотографії тощо. В цей же момент з іншої сторони площі були звезені люди, тому що ми розуміємо, адмінресурс, який був в Донецьку, поліція, яка була, все. Давайте, в нас вже було звезено часу, ми 3 тисячі людей з області. Так от, для вас показник у Донецьку. 10 тисяч людей під українськими прапорами, самоорганізованих, без звезення тощо і так далі, в умовах тотальної партії регіонів всіх сторін і тотально при адмінресурсі 3 тисячі під російськими, радянськими, георгіївськими тощо прапорами з іншого боку. Оце вам Донецьк на початок агресії. 13-го числа вже були російські кадирівці, спецпризначенці тощо. І коли вбили Діму Чернявського, я особисто тоді по Донецьку ганявся з кадирівцями. Тому я чудово знаю, звідки це починалося, коли було захоплено, хто захоплював, і які бородатий православний мусульмані у Донецьку говорили, що вони місцеві, не знаючи навіть, як райони називаються. Ну, знаєте, там при захопленні ОДА навіть є фотографії людей, які зараз там очолували
спецзагін там Донбас. Семен Семенченко, да. Костя Гришин. Я просто за що кажу, що дуже багато людей були, які, знаєте, і по одну сторону, і по іншому, такі професійні собі революціонери, які заробляли гроші. Авантюристи завжди є, з якої ролі там був це. Дуже прикро, що саме на цій війні дуже багато людей заробляють гроші. Гроші на крові, розумієте? І навіть я не знаю, якщо у вас є що додати до цього. Знаете, да, безусловно, я противник, знаете, жонглировать там какими-то фактами или цифрами, которые уже состоялись, тем более лет 5 назад, о которых уже, ну, и вспоминать не хочется, может быть, кому-то, если мы идем к миру, да, вот та же ОНР сегодня тоже можно, вот то, что говорится, навыдумывать потом в истории можно все, что угодно, историю потом напишет победитель в любом случае, и наши правнуки и внуки будут знать уже совершенно и по-иному эти события, в зависимости от того, как, чем и как они завершатся. Речь в том, что если мы идем к миру, мы должны говорить не о том, что было 5 лет назад, а о том, что мы хотим видеть через 5 лет, что у нас будет. Вот, безусловно, вы правильно задали вопрос, а что мы, собственно, предложим этим людям? То есть они же многое не просят, да, тот же, например, язык. Мы сейчас обсуждаем, а мы должны вообще им разрешить на русском языке у себя дома говорить? Да они и так без вас сейчас говорят. Если они... Да при чем документы, тут, ну я не знаю, это... Российскую или не российскую? И документы совершенно в этом... Дома вы сейчас по-русски спокойно разговариваете. И документы обороты, абсолютно все остальное. Дома, региональный язык, это, во-первых, это требование европейской хартии, региональных языках и языках нацменьшинств. Вот в этом в разговор. То есть если мы говорим, что мы идем к миру, мы должны определиться, какую мы хотим видеть нашу страну вы знаете, с возвращенным Донбассом через 5 лет. Дякую, друзі, дякую. Все ж таки, знаете, висновок такий, треба, щоб був мир, а потім, я думаю, що народна дипломатія, самі люди, вони... Дай Боже, домовляться. Вони домовляться, вони помиряться. Так. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. З Богом.